Як релаксувати на природі? У створенні цікавого та розслабляючого відпочинку найкраще обізнані дніпровські волонтери. 9 липня вони вдруге організували родинний пікнік для бійців АТО. Тут військові мали змогу у неформальній обстановці поспілкуватися із психологами, інструктором з йоги, а також братами нашими меншими. До яких іще хитрощів вдалися організатори, аби покращити настрій захисникам України? Про це дізнавалась Юлія Красовська. Пікнік для родин учасників АТО розпочався зі спільного знайомства та верхової їзди для малечі. І так, за компанією із дітками, я на коні. Верхи дітей катали у клубі «Срібна підкова». Він по сусідству з Центром еколого-натуралістичної творчості Дніпропетровського району, куди й приїхали відпочивати бійці. Всі розваги для дітей та малечі безкоштовні. Транспортом забезпечила облдержадміністрація. Половина військових приїхали з Петропавлівки, решта – дніпряни. Загалом 60 людей одразу поділилися на секції за вподобаннями. Сьогодні у нас в програмі катання на лошадках, ксун на уліках. Це домики, де внизу розположені уліки з пчолками, і внутрі знаходиться кровать. Можна буде теж там приліче відпочити. Ми також плануємо майстер-клас по йогі, майстер-клас по плетінню мандал. З нами приїхали пластуни Дніпра. Пластуни або скаути підготували для дітей і дорослих рухливі ігри та навчання способам виживання у лісі. Крім того, на території Центру еколого-натуралістичної творчості малеча відвідала живий куточок із рибками, черепахами та гризунами. Тим часом дозвілля дорослих організувала психолог, що вдалася до творчих методів діагностики. Метод фрактального рисунка – це дуже цікавий метод. Виходить, що чоловік рисує з відкритими очима. Выбирает цвета для закрашивания рисунка тоже закрытыми глазами. И это очень диагностично. Там даже Пикассо отдыхает. Настолько всем нравится. Они видят свою работу, говорят, ничего себе. Поки чоловіки малюють, жінки займаються йогою. Інструктор підготувала не лише гімнастичні вправи, а й допомогла представницям слабкої статі поупражнятися у плетінні мандал – оберегів на всі випадки життя. Жінка, яка плетє мандали, вона, можна сказати, вносить свою енергетику. Она может плести мандалы для защиты своего любимого. Очень все просто. Палочки, ниточки и ножницы. Пікнік тривав з 11 ранку до 5 вечора. Ініціатори – члени громадської організації «Ріка життя». У рамках клубу вихідного дня, а це одна із планових програм, волонтери провели уже другий пікнік. Перший відбувся місяць тому для родин загиблих героїв. Десь ми один-два рази в місяць збираємо різні мероприятия. Це можуть бути екскурсії, це можуть бути виходи в театри, на концерти. Ми виїжджаємо в Черкаску, Львгвардейську іноді з майстер-класами. Або приглашаємо в Дніпропетровськ, або от як сьогодні ми взагалі всі вместе виїхали в Кіровське. Їжу для учасників пікніка волонтери готували самостійно. Найбільше пишаються фірмовим кулішом, приготовленим у казані на свіжому повітрі. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.